Доброго дня, я Іван Калашник, Томаківський голова. Ми вже третій місяць живемо в такому стані, до якого не звикли, ми не готові були, але справляємося з перших днів і намагаємося так, щоб громада функціонувала в повному обсязі, надавала всі послуги та працювали всі заклади. Отже, трохи по пунктам розповім. Освіта в нас працює в дистанційному режимі, помимо того залучається до різних заходів, які до цього не готувалися, плетіння сіток маскувальних чи готування їжі. По закладам культури, в закладах культури вони теж пристосувалися до онлайн-режиму, проводять концерти, заходи, в тому числі з внутрішньо переміщеними особами і з дітьми, для того, щоб трішки відволікти, бо ситуації є різні. А також культура і взагалі населення залучене до створеного гуманітарного штабу, який займається різними видами допомоги, як залучення, так і надання її по території нашої громади і не лише. Такий гуманітарний штаб ми з першого дня вторгнення організували, він вже працює, набрав оберти, працює щоденно, крім неділі, і надає постійну допомогу всім, хто звертається, а регулярно це внутрішньо переміщеним особам, це і продукти харчування, і медикаменти, і засоби гігієни та побутові прилади, хімію, постільне, тим, чим потребують люди, які перебувають з окупованих територій, в тому числі і одежу, взуття. Ще ми на території організували дуже такий гарний, команда підібралася, це швейний цех, в якому відшиваємо і розгрузки, і плитоноски, і військову, і різну таку форму, а також ремонтуємо такий одяг, і якщо багато є звертаються, то і ремонтуємо також. Ми організували з перших днів, коли почали прибувати внутрішньо переміщені люди до нас, ми організували таку реєстрацію на базі селищної ради для того, щоб їм надавати допомогу і в оформленні довідок, і потім на облік, на допомогу ставати. Але ще додатково ми організували разом з центром зайнятості базу вакансій тих людей, які прибувають, які вони мають професії, навики, і з нашими місцевими підприємствами та бізнесом потребу, яка є необхідність. І також ми намагаємося працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день до Томаківської громади прибуло за цей час 587 людей, і 500 з них на сьогодні проживає на території громади. Тобто людей невеликий процент, які поїхали далі, більшість залишається. Один із важливих проєктів, до якого ми долучилися, «Сади перемоги», такий всеукраїнський проєкт. Ми посадили 30 соток картоплі, 15 соток цибулі і залучили до цього процесу також і внутрішньо переміщених осіб, яким ми надаємо допомогу. В подальшому, коли буде врожай, ми також для них цю допомогу, цей врожай з ним для них і предоставимо. Один із теж ключових моментів, добре, що зараз є, коли можна або власним розпорядженням голови, або виконавчим комітетом приймати рішення по спрощеній процедурі. Ми ще 1 квітня прийняли 2 програми. Програма одна – це підтримка бізнесу, який
переміщається з окупованих територій. Вибрали під цю програму всі, які є наявні приміщення комунальної форми, а також приватного сектора, земельні ділянки, для того, щоб можна було б людям надавати допомогу і для того, щоб вони могли перевести і організувати бізнес у нас на території громади. Також ми прийняли другу програму – це будівництво або реконструкція житла для внутрішньопереміщених осіб. Теж ми під цю програму вибрали і земельні ділянки, і об'єкти, які можна реконструювати, і земельні ділянки, на яких можна будувати. В програмі прописана допомога по влаштуванню комунікацій з різних джерел, з різних бюджетів та джерел. Так, лікарні працюють, заклади працюють, соціальні послуги надаються. В повному обсязі ситуація в громаді стабільна. До комунальної установи, це наше комунальне підприємство, яке займається благоустроєм, ми залучили 3 людей, які працівники з благоустрою, садівники. Вони працюють в нас по території, в парку. Те, що стосується в нас сільгоспрайон, тобто це більше такі сільгосп направлення люди. Хто на пікарню пішов працювати, хто до механізаторами, до місцевих аграріїв, хто до бізнесу, до приватного, типу продавців в магазинах. В принципі, в нас все і працювало, і дуже не зупинялося. Тобто були перебої десь з медикаментами, десь з продуктами в перших тижнях, а потім все воно встановилось, до того ж комендантська година, вона збільшується, і тому і графіки роботи, і магазинів, аптек, і заправок, вони вийшли на той рівень, в принципі, який був до цього. Не з тим асортиментом, але ж працюють. Однозначно, що всі більш згуртовані, коли ми оголошуємо якийсь чи суботник, чи оці сади перемоги по посадці, тобто люди приходять, звертаються, і навіть є випадки, коли ми не опублікували, не запросили, то вони ще й ображаються, що їх не запросили. Так, допомагають, прибирають, люди згуртовані, і на такій хвилі хочеться, щоб вона не в військовому стані продовжувалася, а щоб така хвиля патріотизму і згуртованості залишалася у нас постійно.